Маршрут буде проходити з міста Хмельницького на Городок, далі Сатанів, Волочиськ і будемо фінішувати в Хмельницькому. Старт і фініш буде на Майдані Незалежності. Стартуємо вранці о 7 годині, буде проведено реєстрацію, о 7.30 будемо вже безпосередньо виїжджати. І ця дистанція вимагає ліміту часу. Тобто той, хто хоче отримати офіційний статус веломарафонця-рандонера від Парижського клубу, він має фінішувати не пізніше, ніж за 13,5 годин. Тобто є обмеження у часі. Буде облаштовано два КП контрольних пункта,